Давайте, 5 человек! Первые 5 человек с хороглами вперед! Сьогодні влада разом з церквами випускає законопроекти, які порушують права жінок в Україні. Також випускаються інші законопроекти, які нібито сприяють покращенню моралі, але насправді вони сприяють тільки посиленню цензури, тільки створенню тоталітарного суспільства. І я можу сказати, що, на жаль, у нас зараз немає світської держави в Україні. У нас є держава, яка зливається з церквою. У нас є держава, яка випускає законопроекти, які є патріархальними, консервативними, які порушують права громадян і громадянок України. У нас є уроки християнської етики, нібито у світській державі. Я вважаю, що нам не потрібні такі законопроекти. Гей диктатуру! Гей патріархат! Гей диктатуру! Гей патріархат! Гей диктатуру! Гей патріархат! Гей диктатуру! Гей патріархат! І тут зібралися святом 8 березня, святом солідарності жінок у боротьбі за свої права. Ми сьогодні тут всі зібралися, щоб виступити проти злочинного союзу церкви і держави, проти їх наступу на наші права. І церква, і держава в Україні сьогодні розглядають жінок лише як машини для репродукції, машини для створення нової робочої сили, нових платників податків і поповнення своєї пастви. Наш ответ – секс-просвет! Наш ответ – Моє діло, моє діло, моє діло!